Ну, вже года півтора, може, і більше, поки ми одійшли від того всього. Потім вирішили вдвоєм. А потім вирішили допомагати. Давай будемо, що зможемо, то поможемо. Що можемо, то поможемо. Так, вже раз давали, це другий раз на дрони. Два генератора купили. Батьки Віталія Кравченка, Світлана і Олександр кажуть, після загибелі сина почали потрохи допомагати українським військовим, а вже цього року накопичують гроші і віддають на закупівлю техніки. Їх син Віталій ще у 2014 році служив у зоні АТО, але його комісували через хворобу. Працював у селі і допомагав батькам по господарству. Він мог і хліб пекти, і їсти зварити. Все, абсолютно. Навіть як я затримувалася на ринку в місті, то він, я спокійна була, він коров доїв, все робив. Після повномасштабного російського вторгнення, кажуть батьки, одразу вирішив повернутися до війська. Що хочете робити, я піду, говорю. А якщо, не дай Бог, вони прийдуть сюди, що я кажу, вони роблять. Вилами, каже, буду з ними дратися. І мовчки тихо вийшов, ми думали, він пішов управлятися до коров. Виходимо, його нема. Взяв така паспорт. Віталію було 43 роки. Молодший сержант 79-ї десантно-штурмової бригади. Напередодні дня загибелі, кажуть батьки, довго розмовляли з ним телефоном. Погиб під город Сіверськ, Бахмутський район, Донецька область. 26 квітня Світлана і Олександр передали 30 тисяч гривень за чергові два FPV-дрони. Кажуть, вже 3 травня квадрокоптери відправлять українським захисникам на Донецькому напрямку. Жалко. Всі вони наші діти. Комусь батьки, комусь чоловіки. А молоденькі воно показували. 19 років погиб. А хіба один? Ні, я взагалі кажу, жалко їх. Чи можемо, як кажеться. Може, чиюсь дитину спасемо тим, що ми допомагаємо. Хоч мама дождеться свого сина. Може, і так. Ми вже ніколи не дождемося. Вони дождуться. Дай Бог. Да. Всі будуть допомагати, швидше кончиться війна. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.